У головному клубному континентальному турнірі перерва тривала трохи більше 2 місяців. Тому місцевий палац спорту «Юність» зібрав чималу кількість болівальників, які скучили за гандболом. Принциповий матч для аутсайдерів групи «Бі» відбувся за незначної переваги чинного чемпіона Білорусі. Гравці БГК з початку матчу заволоділи ігровою ініціативою та контролем гри, маючи гандикап у рахунку. Після мінус 4 або 5 дуже важко відігруватись. Гадаю, що Брест сьогодні був більш переконливим в атаці. Особливо це стосується Шкуринського, якому вдавалося забивати просто неймовірні голи. Російський лівий півсередній БГК у кожному з таймів забив у ворота мотора по 5 м'ячів та став кращим бомбардиром матчу. Було дуже тяжко. Було дуже важко, важко у захисті, важко у нападі, тому що обидві команди знаходяться внизу турнірної таблиці. І той, хто сьогодні перемагав, ймовірно, продовжить боротьбу за вихід із групи. Зараз ми знаходимося у непоганій формі, тому будемо боротися за перепустку до останнього. Після першого тайму, котрий залишився за білорусами з мінімальною перевагою 18-17, у другій половині матчу гості тривалий час були попереду та тільки раз дозволили запоріжцям наблизитись у рахунку. Це трапилось за 5 хвилин до завершення гри 32-33. Заключний відрізок матчу більш впевнено провели підлеглі Рауля Алонсо, які не дали запоріжцям шансів на реванш. Нагадаємо, у середині жовтня мотор у Бресті поступився 31-33, у повторній грі вдома поразка 33-36. На жаль, сьогодні не наш день був. Десь у гарних ситуаціях не забили, у багатьох ситуаціях не впорались у захисті. Тому нам залишається тільки зробити висновки та в останніх 3 зустрічах у групі продемонструвати свої якомога кращі здібності. Після цього програшу мотор залишився на останньому місці групи. 15 лютого підлеглі Ланевича вирушать у гості до македонського Вардара, а до завершення поточного місяця двічі зіграють вдома проти польського Віва Кельце та угорського Вешпрома. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.